Студентка Запорізького національного університету Марія здає у Михайло-Лукашівському пункті незламності онлайн-іспит із міжнародної економіки. Навчається на третьому курсі факультету «Фінанси і кредит». У нас вдома немає інтернету, дуже поганий, нестабільний, то світло, то і пункт незламності, в принципі, такий от вихід. Пункт незламності облаштували у приміщенні сільської ради. Тут є запаси питної води, харчові набори тривалого зберігання, аптечки, два ліжка та ігровий куточок для дітей. У разі необхідності в ньому зроблять відвід для буржуйки, каже голова громади Олена Байдукова. Але саме головне, наш пункт незламності забезпечений теплом. Для цього ми придбали генератори. Коли приходять люди, можуть у нас попити гарячого чаю, посмакувати смаколиками, ну і відпочити в нашому пункті незламності. Адмінбудівлю обігріває котельня з твердопаливним котлом. Генератор – на випадок відключення електроенергії або пошкодження газогону. Є для нього і пальне, каже голова. 10 кВт генератор, генератор на бензиновий. І для того, щоб було тепло, у нас є газове опалення, але в разі відсутності газового опалення котел може працювати і на вугільному опаленні. А цей пункт незламності облаштували у Максимівському ліцеї. Відповідальні – керівник закладу та педагоги. У селі 4 рази на добу вимикають електрику, тому зранку сюди приходять дорослі, а по обіді виконують домашні завдання школярі. Одночасно пункт може прийняти до 100 людей. Так як у нас працює інтернет, вони можуть переглянути якусь пошту свою, переглянути відео. І можуть, в нас в закладі дуже тепло, вони можуть відпочити, нагрітися. Діти приходять, коли немає інтернету, вони можуть прийти попрацювати з ноутбуками. У нас є комп'ютери, які підключені до мережі. Теплом ліцей забезпечує котельня, а електрикою – два генератори. Один із них обладнаний потужними освітлювальними приладами. Прожектора можуть забезпечити надто велику територію електроенергією і світлом. І саме для потреб пункту незламності він буде використовуватися. Наступну партію генераторів та буржуйок у громаді планують скерувати на сільські медичні заклади, сімейні амбулаторії та ФАПи. З цією метою вже подали заявки на Запорізьку обласну військову адміністрацію, а також до міжнародних партнерів, повідомила Олена Байдукова. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.